Їхні крани сухі вже місяць. Без краплини води живе Нікопольщина. Поки триває масштабне будівництво водогонів, технічну та питну людям привозять. Також бурять свердловини. Але й люди в очікуванні води не сидять, склавши руки. У передмісті Марганця жителі самі довели до розуму криницю. Почистили, прибрали сміття, встановили насос і тепер мають воду. Як виживають у безводних буднях – далі в сюжеті. Місяць без краплини в крані. Так живуть мешканці Марганецької громади. І поки триває будівництво водогону, на яке всі моляться, місцеві засукують рукава. Взялися за покинутий колодязь. Йому вже майже сотня років. Заложили кипячом, сварили льоду. Місцеві колодязь розчистили, вивезли дві фури непотребу. Там і банки. Коти, собаки там були, і тапочки там були. А зараз ми прогнали муляку, вибралися, почистили, кілька разів каламутили, викачували її, а потім засипали дно щебнем. Зараз до самого кінця все, водичка чиста. У колодязь підвели комунікацію та резервуар, встановили насос. Поруч з оголошенням про продаж поросят збирають, хто скільки пожертвує на електроенергію. Тепер місцеві мають свій пункт видачі води. Забезпечені водою повністю, і тут немає черги, і немає, що ж їм привезуть чи не привезуть її. У нас вона завжди є круглі сутки. Люди кажуть, воду навіть здавали у лабораторію. Показники в нормі. Єдине – солонувата. Але попрати, помити посуд, полити городину – згодиться. Ну, це все, що я можу до хати довести, тут по вулиці живу. А по скільки разів ходите? Ну, сьогодні в мене стірка, тому шестивідерну кастрюлю набрала, от їду, щоб от це наповнити і поставлю. Пронирливі сусіди, не гаючи часу, встигали навіть перепродувати воду у місто, скаржаться люди. Приїжджають у нас тут, а там по 50 чи по рублю в городі продають. Які? А ми ж узнали, і вони приїжджали вчора, ми їх відправили. Ребята, таке діло ні. За день лише у Марганецькій громаді людям видають 700 кубів води. В середині серпня владці сподіваються завершити будівництво одного з водогонів. Він забезпечить технічною усю Марганецьку громаду. Наразі вже 2 кілометри труб прокладено. Загальний проєкт 7,5 кілометрів. Забезпечує повністю Марганець, Томаківка і прибережність, та саме також Мировське ОТГ. І повністю наше. Ну, буде тільки технічна вода, питної не буде. Питну ми так будемо завозити ЖД-потягами і автопотягами. У безводних буднях люди ще й потерпають від невщухаємих обстрілів. Так, рашисти поцілили по одному з евакопунктів. Ці точки готують для можливої диверсії росіян на АЕС. Повністю в нас знищені вікна фасаду, частково пошкоджена дах. Пошкоджено також окремі, саме частково пошкоджені будівлі, підсобні будівлі, саме осколками із градів. Але місцеві не втрачають бойовий дух і впевнені, переживуть все, та й покидати рідні стіни не планують. Соломія Римська, Юрія Карнаухо, Open News, телеканал «Відкритий».